Створити справжню казку для дорослих та малих прагнуть у замку Сент-Міклош. Тут вже зовсім скоро запрацює резиденція святого Миколая. Ідея народилася в орендаря не випадково. Ідея не виникала, вона просто була. І ця ідея дуже давня. Уже в 1200 році, точніше, в 1264 двісті шістдесят році цьому селищу була дана грамота угорськими королями, де його назвали санкт Ніколай по-латині, тобто Святий Миколай. І сама ідея, вона вже була тут дуже давно. Червоний будинок, камін, ялинка, а під нею купа подарунків. Все це про резиденцію. Всередині панує справжня святкова атмосфера. Наразі над стилізацією ще працюють. Як ви бачите, це все ще в процесі, тому що дуже багато зусиль покладено на те, що все це зробити. Концепція вона була, тому що це в нас не вперше, вже два роки тому назад був Перший святий Миколай, Резиденція відкрилася саме перше в Закарпатській області Святого Миколая. Зараз вона розвивається. Всі бажаючі можуть написати листа, і тут запевняють, що він обов'язково потрапить до рук Миколаю Тюдотворця. Проте є головна умова, аби він був написаний без помилок. Лише тоді диво відбудеться. Дитина, коли пише лист, в ту скриньку. І ми кажемо, що лист має бути написаний без помилок, отримуючи подарунок, вона розуміє, що відбувається якийсь обмін із якоюсь великою добротою, із якоюсь великою любов'ю. І в цьому обміні вона приймає безпосереднє відношення має до цього. І цьому нам це дуже важливо, щоб діти це відчули. Власник замку розповідає, що процес обміну подарунками має в собі дещо більше, аніж може здаватися на перший погляд. Те, що символікою Святого Миколая є подарунки, які він приносить, це теж не випадково. Це не те, щоб їх якось заманити, якісь задобрити. Ні, це є дуже серйозна річ, обмін. Обмін між духовними світами. Найголовніше у резиденції це Святий Миколай, той, що дарує радість і дітям, і дорослим. Він може виконати всі найзаповітніші бажання та мрії. Головне, вірити у казку. На цьому місці сидить справжній святий Миколай, Тобто отець, він священик. І крім того, люди це відчувають. І розуміють, що від нього іде якесь благословення, яке ми отримуємо в церкві, котрими в котрому ми прибуваємо весь час. Тому, тому ми раді, що це свято скоро настане. Найбільше чекають дня святого Миколая, саме через відчуття справжнього дива, яке можна буде поринути вже зовсім скоро. Перш за все, це буде вандрувати хороший настрій, як дітям, так і дорослим всіх вікових категорій.